Спочатку відключили опалення, а тепер ще й світла немає. Жителі у розпачі, як виходити із такої ситуації. Надія Гловацька зі своєю сім'єю проживає на першому поверсі. В квартирі холодно. Раніше використовували електричні обігрівачі, а без світла доводиться зігріватись газом. Примерно с понедельника, сначала днем, потом по вечерам, практически в одно и то же время. Вчера вот опять вечером отключили, сначала в 7 часов до 8, и в 9 часов как отключили, и до сих пор вот прошла ночь, вечер, сегодня уже полдня, до сих пор света нет. Надія з чоловіком мають маленьку дитину, тому для них відсутність світла створює додаткові труднощі. Очень проблематично, потому что маленький ребенок, и мало того, что холодно, нельзя включить обогреватель, ну так еще и в темноте вечером. Он боится темноты, и это доставляет неудобства. За таких обставин добре грати тільки в хованки. На проблеми з електропостачанням скаржаться й інші мешканці вулиці Таманова. Я проживаю на Диносе более 30 лет, и каждый год проблема со светом именно на нашем квадрате. Як з'ясувалося, сьогоднішня ситуація з електроенергією – наслідок передчасного відключення опалення. Проблеми розпочалися, щойно в квартирах охололи батареї. А оскільки трансформаторна підстанція номер 84 забезпечує 10 п'ятиповерхівок і школу, вона просто не витримала перевантаження. Ця підстанція була в капремонті марта місяця. Но мы с опозданием закончили ее капремонт, установили новое оборудование, которое соответствует проекту. Когда 11 числа официально было остановлено отопление всех жилых домов, у нас что произошло? 12 числа и 13 числа, в часы вечернего максимума, это 19, 20, 18 часов, срабатывал автомат. Напередодні ж на трансформаторной подстанции сталася авария. Отгорела одна фаза по низкой стороне. К сожалению, эту поломку устранить в ночное время нельзя, так как надо вынимать активную часть, ну, сложной работы. Поэтому сегодня, чем занимается персонал, меняем трансформатор в одной подстанции и перевозим, к часу перевозим, будет туда трансформатор уже большей мощности, и к вечеру, я думаю, напряжение будет в норме. І хоча трансформатор замінять на більш потужний, Віктор Іванович відзначає, не варто цим зловживати, бо якщо апарат не витримає знову, ремонту доведеться значно довше чекати.